Ефір 9 каналу продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні будемо спілкуватися із гостем Олександр Хорев, керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти». Будемо говорити про підвищення цін, сезонність овочів та фруктів та інше. Доброго вечора нашому гостю. Мова піде спочатку про ціни на овочі. Давайте, я зрозумію, про які овочі і фрукти ви можете коментувати, ціни на які овочі і фрукти, вітчизняні чи імпортні також. Давайте про борщовий набір розпочнемо. Ну, кажуть люди, що здорожчало. Так. Це так чи ні? Хочу відразу зауважити, що люди кажуть, здорожчали. Порівняно з чим здорожчали? З минулим тижнем, 2 тижні тому до початку, мабуть, посту, чи, може, з нового року? Мені особисто здається, що за останній місяць стало дорожче. Я не можу відповідати там про кожну позицію, але здається, що набагато так. Я вам казала вже яблука, ну, борщовий набір, це... Зрозуміло, яблука і банани дуже помітно, так, не знаю, там цитрусові дуже помітно. Ну, дивіться, взагалі дуже детально про ринок цитрусових та бананів судити важко, але основною причиною є факт здорожчання цих фруктів, і вони ще користуються попитом населення і будуть користуватися, поки не буде в нас перших вітчизняних ягідного врожаю. Але ж, знову ж таки, ціни будуть рости до межі, поки населення перестане їх купувати. Це вже відомий факт. Тобто, якщо купують, вони піднімають і піднімають? Ціни на ринку формуються завжди на всю продукцію, на імпортну чи на вітчизняну, на фрукт чи на овоч, за 2 чинників – попит і пропозиція, їх баланс. Якщо є попит, ціни можуть підніматися. Якщо попиту нема, вони ніяк не піднімуться. Навіть якщо в Україні 0 зібрано по даній позиції, з інших країн завезуть стільки, скільки було потрібно населенню по тій окремій ціні купити. Якщо завезуть по захмарним цінам, вони його не продадуть жодного кілограму, бо попит буде йти до 0. Тобто ціни, що формуються через баланс попиту і пропозиції, і більше ні під через які фактори. Це факт. Що стосується наших вітчизняних овочів борщового набору, да, почнемо по порядку. До них нас відноситься це картопля, цибуля, морква, капуста та буряк. За останній місяць суттєвих коливань в цінах на цю продукцію в Україні зафіксовано не було. Також зразу зроблю ремарку, що я буду оперувати виключно гуртовими цінами, цінами, які декларують виробники, а не ціни з ринків. Чи з торговельних мереж, да, ви не відповідаєте. Там можуть бути націнки, свої акції, своє відношення до торгівлі. Тобто ми роздрібні ціни відкладаємо в сторону і оперуємо тільки гуртовими цінами. І наразі, що можна сказати про овочі борщового набору от саме на даний час, то я б міг би з легкістю сказати, що є і здешевшення. І дуже суттєві. На що? На все, що лежить у сховищах. Чому? Бо з березня місяця спочатку пішла переборка залишків в сховищах. Та деяких овочів якісних фермери бачать, що не вистачає, що можуть бути і ціни підніматися, деяких вдосталь, але завжди є факт псування і втрати якості, якісних властивостей. Цю продукцію перебирають і видають на ринок. Коли всі фермери починають перебирати, пропозиція збільшується. Як я тільки що казав хвилину тому назад, збільшена пропозиція, звісно, попит на рівні залишається. Її треба швидше і продати. І ціна падає на продукцію низької якості, якою пропозиція збільшена. І порівняно з цим, деякими партіями невеличкими виходить на ринок продукція високої якості для мереж, для преміум мереж, для преміум, для ресторанів, то вона може і здорожчувати там на 50 копійок по позиції, на гривню, бо є до цього підстави всі. Пропозиції якісної продукції буде зменшуватися щодня, можна сказати, до кінця сезону. Це ще в нас квітень треба прийти і травень майже. Ну, це картопля, весь. Перш за все, я думаю. Картопля окремо, потім до неї повернемося. Це там дуже цікава історія по картоплі, є що сказати, і не дуже, може, і приємного для населення. Ну, цибуля. Цибуля. Зараз на ринку утворилися діапазони по цибулі, по моркві, по капусті,
і по буряку широкі діапазони цін. Від 2 гривень за неякісну, яку треба реалізувати сьогодні, завтра, максимум тиждень, і найвищі... Її вже видно, що вона неякісна? Споживач бачить, що вона вже така? Видно, і ви це бачите в супермаркетах. Тобто це вже зниження має бути? Так, і зниження є по цим позиціям. Ні, деякі супермаркети можуть міксувати в загальному обсязі пропозиції, продукцію різної якості і більш-менш за середніми цінами ринку реалізовувати. Таке ми бачили і по ягодам, коли частина втрачає якість, то її змішують з більш якісною. Ну, це вже таке, це інше питання. Тобто, зараз люди можуть самі обирати там в магазині, так, є можливість зараз перебирати. Люди обирають, і все ж таки хочеться зауважити, що відношення до торгівлі фреш, групою фреш, а це є, на нашу думку, лице кожного супермаркету, це плодовочевий відділ. По цьому є вже багато досліджень і іноземних досліджень, і компанії ВСНД роблять. Ми робили дослідження по продажам в мережах плодовочевої групи. І дійсно, самий простий факт, щоб пояснити людям, чим гірший відділ і тримається на гіршому рівні, тим ближче до банкрутства мережа. Угу. Це, значить, йде занепад. Тобто обличчя. Це обличчя. Це обличчя, відділ фреш, це завжди був обличчям і етап розвитку даної мережі. Ми бачили, що створились деякими мережами, не будемо там фокусуватись на назвах, мережами у Дніпрі. Як вони виглядали в плані борщового набору, навал іде з землею коренеплоди, чи якщо це йде сезонка, помідори там, чи перець, це вже м'яте, гниле може бути з гарною продукцією. Зараз в цих мережах окремі полиці, окремі міста, окремо охолоджувані зони, де продукція більш делікатна зберігається, і зелень та ж сама, що вона за добу не стане вялою повністю. Що її... До речі, про зелень. Салати, ну, надто дорогі. Мені здається, що були дешевші до Нового року точно. Пробачте, щоб виростити салат зараз в умовах України, це потрібно... Теплиця – захищений ґрунт, і це потрібен газ на опалення чи інший енергоресурс, який зараз в Україні, як і для населення, і для бізнесу у тому числі, дуже дорогі, і вони щось не здешевшають. Угу. Тобто це залежить від комунальних платежів, це від не комунальної, а собівартості енергоресурсу, будь-якого. І в Україні з кожним роком вирощувати в тепличні овочі, зелень стає більш складно, і як виходити з цього положення, це дуже важко. Це треба щось робити з енергопостачальниками, з ресурсом. Від цього залежить. Ми імпортуємо з країн, де зараз літо, де зараз там тепло, весна чи інше. Які країни імпортують зелень переважно? Ну, зелень ми беремо із Ізраїлю, ми беремо з тих же південних європейських країн, можна поставки деякі йдуть з Північної Африки. Далі це вже дуже важко, тобто якщо самі наші найтакі далекі постачальники – це Чилі, мабуть, ну це ми користуємося зараз суто лохиною, ви бачили, на полицях супермаркетів можна купити у роздрібній фасовці, лохиною виноград, який ми бачимо, такий крупний виноград протягом усього зимнього періоду, коли дійсно, що якщо щось є пропозиції з Молдови, то якість, звісно, вже видно, що вона відрізняється від продукції. Звідти везуть, але зелені – це вже дуже далеко. Тобто є виробники, ті ж самі країни, які постачають тепличні овочі. Наші перші постачальники помідорів та огірків – це Туреччина, це основний обсяг на українському ринку в міжсезоння наше. Усі чері, коктейльні, звідки везуть переважно? Також ті ж країни, Туреччина. Є більш дорогі сегменти, які можна зустріти як в преміюх мережах супермаркету, так і в ресторани. Завозяться з Іспанії, це вже більш дорога продукція. Ті, що пишуть в магазинах помідори тепличні, це українські? Ні, чому? Ні? Якщо не вказано, дивіться. Не вказують країну, пишуть помідори тепличні. Це окрема тема для дослідження, і ми це вже також вже визначили. Це все робиться для
зменшення затрат на мерчендайзер, ви тільки порахуйте, скільки треба працювати над цими табличками і як воно все відбувається, зміна. Це затрати. Це, знову ж таки, може десь вивчення споживання в тому чи іншому регіоні, і як сприймається населенням, яке купує, писати чи іншу країну виробника, чи не писати зроблене просто в Україні. Теплить, а якщо ви напишете неправду? Виходить так, що тепличні більш вважають за українські, так чи ні? Ні. Це, коли ти пишеш, це більше, якщо це не сезон, як зараз, це 98% імпорту. Це, зрозуміло. В Україні декілька... Вони і турецькі тепличні також, вони ж не ґрунтові. Це все тепличне. Ґрунтові в нас йдуть в дуже короткий сезон. Мережі почали працювати. Це може бути кінець липня. В основному це серпень місяць. Це переходить на вересень, іноді на жовтень. Якщо є ще в полі сприятливі погодні умови, нічого там не пошкодило залишки врожаю, збирають і торгують. Мережі тільки почали працювати з ґрунтовою продукцією, але це дуже важко. А є в мереж свої там теплиці, свої площі для вирощування? Бо, я не знаю, чули таке, що там одна про одну мережу в нас казали, що в них свої там помідори вирощують. Так, і вони там досить це на прикладі, в Російській Федерації вже набагато раніше ще мережі, крупні мережі, які мали на меті розвиток тільки і розширення географії, то вони зразу зрозуміли, що продукція захищеного ґрунту має бути в тебе своя і бажано ще і в декількох регіонах. Тому, бо коли йде перехід між сезонами, чи якісь там довгострокові там дощова погода і відсутність сонячних днів, це все скорочує пропозицію, вихід врожаю. І тоді починають тепличні мережі супермаркетів боротися за той чи інший тепличний комбінат, щоб їм відгрузили, бо в них не вистачає. В них там зазвичай три ящики сьогодні, а сьогодні один ящик. От порахуйте, хто залишиться без тепличної продукції. Так. І мережа себе страхує. Так, в Україні є тепличні комбінати, які працюють суто на мережу, але ж, на наш погляд, не факт, що саме ці тепличні комбінати продають саме в цю мережу, коли є надлишок пропозицій, чому б не продавати іншим. Але така практика є. Правда. Тобто ви кажете, що борщовий набір навіть трохи здешевше. Дешевше в плані продукції низько-середньої якості, яка ще досить підходить і по держстандарту, і взагалі для населення. Тому що сказати, що українці стали багатшими через всі події, пов'язані останніми роками з геополітичною ситуацією, з розширенням пандемії, з цими карантинними обмеженнями, звичайно, то ні. Населення багатшим не стає. Більшість, мабуть, все ж таки радіє тому факту, що є пропозиція з деяких цінників і різноякості. Можна взяти собі дешевше. А якщо не радіють і бачать більші ціни, то це торговельні мережі? Можна робити такий висновок? Ні, я не думаю, що на цьому будуть робити більші ціни. Можна ставити зазвичай це на продукцію високої якості. Коли зайде покупець, якого є достатньо коштів, і він бажає придбати якісну продукцію, він за неї заплатить. Але він, якщо побачить цінник, практично однаковий на вищий цінник на практично однакову продукцію, він подумає, що він взагалі піде в іншу мережу. Так, піде в іншу мережу. А це ж знов таки повернемось до того, що це обличчя супермаркету. І ризикувати плодовочевою групою це дуже це знов таки не призведе до в подальшому гарних наслідків. Якщо порівнювати з минулим роком і з цим періодом минулого року, зараз дорожче чи дешевше? Деякі позиції так. Ми ще раніше взагалі неоднократно робили акцент на такій позиції, як буряк. Це чисто наша культура споживання цього овоча. В деяких країнах зовсім не знають, що це таке за овоч. Україна, Росія, Білорусь, наші оці якраз народи, вони буряк споживають, в нас він в основні блюда входить, і ми його вирощуємо для себе. Але ж щодо бізнесу, то він дуже хиткий. З кожним роком цікавість фермерів до буряка
це професійних комерційних господарств зменшується і дуже суттєво. А в 2020 році, коли ми робили опитування, спочатку навіть побоювалися такі цифри оголошувати по зменшенню, але в результаті так і отримали. Ми десь не виростили 50-60 тисяч тонн, зібрали менше буряку. Це близько до 10%, 7-8. Тобто він трошки здорожчав від загального обсягу. Ми менше зібрали. І тоді ми собі питання вже задали, що ми будемо в другій половині сезону, вже після Нового року, протягом до травня місяця, включно їсти. Наразі ще буряк є в сховищах, і це дуже гарний факт. І він дуже зараз такий псується, він не дуже поганої якості, бо овочі, якої якості ви закладете, так вони вам дадуть гарантію. До березня будуть лежати в цій якості, чи до травня. А деякі треба до Нового року реалізувати, бо вони пропадуть. Так, залишки ще є, але залишків обмежено по буряку. І буряк вперше за всю історію він перевищив ціну моркви. Взагалі-то буряк завжди тягнувся за морквою в ціні. На нього ніколи не йшла якась там попит, пропозиція. Все було рівномірно. Є буряк, купуємо. Були роки, що ми імпортуємо в травні, в квітні, через те, що був урожай знижений через погоду. Але цього всього сезону буряк на гривню, гуртова ціна дорожча за моркву, і морква тягнеться за ним. І от по цим двом позиціям пропозиція дуже обмежена. Вони зараз дорожчі, ніж якщо минулого року ціна на моркву була гуртова середня, це була близько 5, там 4,80, і на буряк 3,80, то зараз буряк більше 6 гривень, морква 5,50, буряк десь 6,50, це середня ціна. Мене небагато часу, ви там казали про картоплю, коротко скажіть, що картопля, там? Картопля для України, ми два слова про минулий рік, Україна в минулому сезоні стала імпортером другого хлібу, і з Російської Федерації, і Білорусі ми тільки за офіційними даними везли 500 000 тонн картоплі, коли виробляється продукції практично 21-22. Ну, це Держстат, це дуже такі ще сумнівні дані, але десь так 21-22 мільйона тонн картоплі ми вирощуємо, з якої на ринок іде, ну, порядка 7-8 мільйонів тонн. Це вже йде, потім розподіляється, що на переробку, що продається у свіжому вигляді. Був не врожай, а не врожай був минулого сезону саме в населення, через погоду, через відношення до виробництва, це невикористання там товарів. І ми зібрали саме низький за всю історію незалежності врожай, і населення приїхало з села в місто вже в серпні купувати картоплю. І тоді вже поняли компанії, вже постачальники за кордону в Росії, в Білорусі врожай. Добре. І вони повезли нам картоплю, неважливо якої якості. Головне, що не по цінам дешевше, ніж в Україні, які хиталися там із 9 до 16 гривень, до 19 позначки. В цьому сезоні урожай вирівнявся, але що ми бачимо у другій половині сезону? Ціни такі, як і в минулому році. Середня ціна сьогодні 9 гривень гуртова на картоплю. Є 7,50, є 10. Ну, це не ті, що в мережах, це гуртові ціни. Я рахую націнку, вона... І що, це не націнка, це вже сказав вже той факт, що картопля перестала бути, другий хліб перестав бути дешевою продукцією. І вона виходить в продукцію, ну, я б сказав, преміум якості, тому що зараз в деяких мережах супермаркетів ми можемо вибрати впаковану, фасовану картоплю. Мало того, що українську, можемо польську взяти, яку вдосталь. Вона, до речі, дуже гарної якості, і поляки вміють торгувати. Вони на 50 копійок дешевше, ніж українці продадуть, але продадуть стільки, скільки їм потрібно продати, а наші – ні. Наші ще на цінку зроблять, хай лучше згниє половину, а половину я продам дорожче, ніж поляки. Ну, десь так. І зараз можна купити окремі сорти картоплі для того, щоб пожарити, для фрі, для різного сорту. Так, і зараз ще трошки додати інформативності, хоча так подумати, да, все життя люди їдять картоплю. Ви мене навчите, як картоплю їсти і куди її переробляти. А треба вчити. Я вам скажу, дуже треба вчити. Інформативність тут номер один.
І неважливо, на ринку там розповідають, ця для жарки, ця для пюре краще, там, якісну картоплю виростити сьогодні дуже важко. У нас багато виробників професійних, але є такий факт, що менше 10% професійні виробники виробляють. Це все виробляється господарствами населення на сільській місцевості, основний обсяг картоплі. Тому ми на виробників покладаємося, що вони виростуть якісно. І тут не все так. Не всі, далеко не всі беруть імпортний насіневий по євро чи по 1,5 євро за кілограм за кордону насіневий матеріал. Беруть вони один раз, а потім роблять репродукцію. Першу, другу, третю, до шостої доходять. Якості там не буде. Треба брати в ідеалі. Кожний рік якісний посадковий матеріал. Чисте насіння. Так, чисте насіння, щоб вирощувати картоплю. Я ще хочу дуже спитати, на свята, у нас свята, травневі, там вихідні, люди шашлики їдять і овочі додають до них. Буде здорожчання? Свята ще піст, є такий факт. Але на сьогодні таких коливань, саме перед святами і перед такими от подіями, як церковні пости, все ми не відмічаємо. Не відмічаємо, тому що тут все дуже збалансовано, знову ж таки, пропозицію на ринку. Всі компанії, які займаються постачанням на ринок, вони знають, коли прийдуть свята, вони знають, коли починається піст. І роблять партії замовлення попередньо стосовно цих всіх речей. І тому в цих компаніях йде більше така динаміка, ми її не бачимо, як вони працюють. Але завдяки цьому ціни для населення рівні. І немає таких, 8 березня настало, картопля 40. Такого немає, тому що всі готуються до всього. І не повинно так було бути і раніше. Це скупіляція, як це було раніше, по-іншому не назвеш. Якщо є у вас продукція в сховищі, є в компанії автомобілі, щоб доставити до мережі супермаркету, чому перед святами щось має трапити з цим автомобілем чи сховищем? Нічого. А в інших країнах світу взагалі ціни на овочі, фрукти не міняються протягом декількох років, не ті ж сезон, так, стоїть цінник, бо за це відповідає кооператив, який підписав контракт і має щотижня завести машину тих чи інших продуктів. І цей механізм не збивається. Що написано, те має бути. І це не збивається. І в країнах вони ще не розуміють іноді, чому ми сьогодні продавали їм яблуко по гривні, а завтра ми 2 просимо. А в нас не врожай, ви чули? Ну, ми чули, в нас є інші постачальники. І все, можна так контакти тільки втрачати. Тому в деяких країнах роками не міняється ціна на плодовищі. У нас специфічний ринок. Так, Олександре, дуже цікаво. Я тепер знаю, кого звати, бо ще багато питань щодо якості, щодо зберігання. Будемо вас запрошувати. На сьогодні поки що все. Дякую вам велике. Сподіваємося, що принаймні до нового врожаю будемо з цінами не більшими, ніж зараз. Ну, якщо більше, то не дуже стрімко. Тому що думаю, що є такі дані, що в нас практично вистачає всіх позицій борщового набору. Проблеми тільки з яблуком. Ну, тут вже трохи допоможуть цитрусові і будемо сподіватися наші перші ягоди, що не буде такого холодного травня, як в минулому році. Тоді перші ягоди з'являться таки в травні, бо в травні минулого року ми не бачили ягід. Так, дякую вам. Дякую за візит. Я ще раз дякую нашому гостю за спілкування. У студії був Олександр Хорев. Він керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти». Говорили про ціни саме на ці продукти. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.